Християни східного обряду святкують Різдво Христове. Народження Ісуса вважається однією з найвеличніших подій священної історії. Увесь християнський світ веде своє літочислення саме з часу народження Сина Божого. За біблійними переказами, Марія народила Ісуса Христа в ніч з 6 на 7 січня у печері поміж отари овець. Цю версію її вважають офіційною, кажуть у церкві. Тобто Син Божий з'явився на світ не в ошатних палатах, а у хліві. Новонародженого оповили одежею і поклали в ясла, з яких годували тварин. За біблійними переказами, Марія народила Ісуса Христа в ніч з 6 на 7 січня у печері поміж отари овець. Цю версію її вважають офіційною, кажуть у церкві. Тобто Син Божий з'явився на світ не в ошатних палатах, а у хліві. Новонародженого сповили одежею і поклали в ясла, з яких годували тварин. Пресвята Діва народила його у звичайнісінькому вертепі, там, де пастухи отримували худобу, ховаючи її від нічної негоди. Ось в таких умовах народився Цар Всесвіту, Господь Ісус Христос. Народження Ісуса Христа започаткувало в історії людства еру нових взаємин, побудованих на прощенні і любові. Підтвердження цьому – головна теза у Новому Завіті – «Возлюби ближнього свого». Різдво Христове, за словами церковних піснеспівів, просвітило все світ світлом розуму. Воно дарувало нам велику радість. Отже, увесь світ, увесь християнський світ радіє у ці дні. Але будемо пам'ятати, що радість наша мусить бути насамперед радістю духовною. Це не мусить бути радість лише від того, що ми святковими стравами будемо наповнити і напитками різними наше черево. Це радість від того, що Бог став людиною, дарувавши і людині можливість спасіння. На честь народження Ісуса Христа на небі засяяла Віфлеємська зірка. З якого боку люди не підходили до Віфлеєму, зірка показувала їм те місце, де народився Син Божий. Народження Ісуса Христа називають дивом. У Різдво люди вітають один одного традиційним «Христос рождається, славімо Його». А у храмі у ці дні особлива атмосфера. Усім корисно у ці дні відкрити Євангеліє, відкрити Святе Письмо, перечитати про те, як воно було, як сталося Різдво Христове. Це живитиме душу справжньою радістю. У ці дні також людина мусить відвідати храм, помолитися. І, звісно, тоді вона зможе у повній мірі відчути радість Різдва Христового.